Отже, друзі, сьогодні хочу поділитися з вами одним цікавим результатом про програматор, і це було водночас такий собі виклик, який я собі поставив. Та спроба, чи це можливо зробити взагалі. Спочатку коротко покажу саму веб-програму AVR-DudaProg. Також зауважу, можливо, для когось у відео темне оформлення AVR-DudaProg здається не надто зручною, але це не проблема, у шапці є перемикач, і ви самі можете вибрати темну або світлу тему. Мені особисто більше подобається темне оформлення. Продовжую. Це калькулятор фюзів та програматор мікроконтролерів, і все це разом працює у вигляді веб-сторінки. Працює у браузерах Chrome та Edge. Тут є кілька вкладок. Вкладка програм – основна робоча вкладка. На вкладці програм вибирається мікроконтролер, драйвер програматора та спосіб підключення. Та виконуються основні команди. Читання, запис і перевірка флеша та EEPROM. На вкладці програм є один момент, який може здатися трохи інтуїтивним чи непорозумілим одразу. Це встановлення з'єднання. Тут важливо все кілька раз перевірити. Зараз у мене для демонстрації підключений USB-ASPA, тобто свисток, і з'єднання вже є. Прямо зараз можемо пробувати считати калібрувальні байти та подивитися на результат. Також тут можна автоматично визначити потрібний мікроконтролер. Тобто той, який підключений до програматора в цей момент. У мене зараз для прикладу підключена тестова ATmega 8, щоб не було жодних нюансів, роблю цей приклад на найпоширеному мікроконтролері. Перед початком програмування я роблю повне стирання. І тут я скажу примітку за флеш-пам'ять, про яку я раніше здогадувався, але під час створення цієї програми вона підтвердилася точно, якщо записувати без попереднього стирання чіпа, то флеш-пам'ять може лише зануляти біти під час запису, а не піднімати їх назад у одиницю. Без чіперазе старий вміст чіпа накладається на нові дані операцією A&D. Тому, при такій прошивці можуть з'являтися хаотичні розбіжності з оригіналом. Продовжуємо. Потім вказую шлях до файлу прошивки у форматі hex. Якщо потрібно записати ще й EEPROM, тоді також вказую шлях до відповідного файлу. Для деяких проєктів достатньо лише вказати файл hex для флеша, після чого натискаємо кнопку запису. Прошивка записується. А в консолі ми бачимо звіт про результат. Після цього можемо одразу перевірити, чи все записалося правильно і чи збігається прошивка з оригіналом. Якщо ж потрібно зберегти поточну прошивку мікроконтролера, просто натискаємо «Считати дампити» і зберігаємо файл у потрібне місце. Вкладка «Fuses». Налаштування фюзів. На вкладці «Fuses» налаштовуються фюзи та локбіти, а також їх читання, запис і перевірка. Нижче на цій же вкладці розташований блок «Результати», конфігурація чіпа. По суті, це і є калькулятор наших чіпів. Тут можна подивитися, на якій частоті налаштований мікроконтролер, отримати детальну довідку по всіх параметрах і за потреби одразу сформувати правильну конфігурацію для прошивки. Тут також є кнопка для копіювання команди AVR-DUDA, кнопка швидких пресетів для контролерів, а ще посилання на поточну конфігурацію. Це дуже зручно, коли потрібно поділитися готовими налаштуваннями, ви просто виставляєте фюзи, копіюєте посилання і можете вставити його на форумі або надіслати іншим користувачам. Вони відкриють це посилання і одразу побачать усі ваші налаштування фюзів без скріншотів і зайвих пояснень. Вкладки «Флеш» та EEPROM.
Вкладки Flash та EEPROM показують дампи пам'яті в різних форматах і дозволяють зручніше переглянути вміст мікросхеми. Вкладка Automatic Programming для запуску повного циклу прошивки. На вкладці Automatic Programming можна зібрати готовий сценарій роботи, стерти пам'ять, записати фюзи, прошивку та EEPROM. А потім одразу все перевірити. Вкладка About містить коротку інформацію про саму програму та попередження про те, що вона працює за принципом as is. Я зробив калькулятор фюзів, і, як то кажуть, вдалий результат добре стимулює рухатися далі. Мене давно цікавило питання, чи може браузерна програма прошивати мікроконтролери. І, як виявилось, може. Звісно, швидкість у браузері не така, як у консольних програм, які працюють безпосередньо з залізом. Є також певні обмеження безпеки. Але, якщо не враховувати швидкість, в усьому іншому, веб-сторінка – це суцільні плюси. По-перше, ви робите інтерфейс саме таким, як вам зручно. По-друге, логіку програми також будуєте під себе. І по-третє, отримуєте саме той звіт і поведінку, які вам потрібні. Фактично, це був для мене виклик, чи зможу я зробити повноцінний програматор у браузері. І на даний момент результат позитивний, усе працює. Вийшов цікавий інтерфейс. Багато підказок. І, що найважливіше, вдалося поєднати калькулятор фюзів у режимі симуляції з реальним програмуванням мікросхем. Але, як я вже сказав, є нюанс – швидкість. Хоча, це може бути і не критично. І тут ми підходимо до ще одного цікавого моменту – драйвери. Багато хто стикався з тим, що навіть із консольними програмами типу AVR-DUDA драйвери для USB-ASPA не завжди одразу працюють. Доводиться інколи робити багато дій, маніпуляцій, щоб правильно встановити драйвери для USB-ASPA. Або, як його ще називають, свисток. Але коли один раз усе налаштував, далі вже проблем немає. У мене тут була схожа ситуація, але з іншим поворотом. Я спочатку налаштував цю браузерну програму для роботи з ESTK 500. І усе начебто запрацювало, без проблем. Але, звісно, хотілося використовувати тут саме USB-ASPA. І от тут почалося найцікавіше. У моїй старій консольній версії AVR-DUDA, якою я користуюсь вже більше 10 років, USB-ASPA працює ідеально. А от у браузері не працює зовсім. Без свистка браузерний програматор, по суті, трохи не те, та не дуже цікаво. Я почав розбиратися, у чому причина, і, як виявилось, усе досить просто. Сучасні браузери давно перейшли на нові вимоги безпеки і використовують актуальні драйвери та сертифікати. А моя стара AVR-DUDA працює з драйверами, які для браузера вже застарілі, можна сказати, моя консольна програма то вже мамонт для браузера. Тому, щоб Chrome або інший браузер почав працювати з USB-ASPOM через WebUSB, потрібно просто змінити драйвер пристрою. Зробити можна це просто, через програму ZADIG. Ви завантажуєте ZADIG з офіційного сайту. Підключаєте USB-ASPA. Запускаєте програму від імені адміністратора. Вмикаєте опцію List All Devices. Обираєте USB-ASPA зі списку. І далі в полі драйвера встановлюєте WinUSB або libUSB-Key. Після цього натискаєте Replace Driver. І все. Після цього в браузері програматор USB-ASPA чудово визначається і можна прошивати мікроконтролери прямо з веб-інтерфейсу.
Але є один нюанс. Після заміни драйвера, консольна AVR-дюда на комп'ютері перестає бачити USB ASPA. Тобто виходить простий вибір. Або працюємо через браузер, або через стару консольну програму. На цю мить найпростіше рішення таке. Якщо хочете працювати свистком через браузер, ставите WinUSB. Якщо вам потрібна AVR-дюда консольна, використовуєте драйвер libUSB Win32. І за потреби просто повертаєте назад драйвер через задіг. Чи іншими словами, той приклад. Як я показав встановити WinUSB. Встановлюєте драйвер libUSB Win32 у зворотньому напрямку. Це, звісно, не ідеально, але зате швидко, прозоро зрозуміло і реально працює. Якщо у вас є варіанти. Як зробити так, щоб одночасно працювали і стара AVR-дюда, і WebUSB у браузері? Пишіть у коментарях. Буде дуже цікаво подивитися на ваші рішення.